Абсолютна більшість українців, 78%, мають близьких родичів або друзів, які отримали поранення або загинули через вторгнення Російської Федерації. Це результати опитування. В середньому респонденти мають по 7 таких людей. Це результати соцопитування Київського міжнародного інституту соціології. При цьому 64% опитаних мають в середньому по 5 близьких родичів чи друзів, які були поранені внаслідок російської агресії. І жителі Заходу, і жителі Сходу переживають практично однакові втрати, спричинені Росією. Показник коливається від 70% на Сході до 80% на Заході. Опитування КМІС проводили з 26 травня по 5 червня поточного року. Опитано трохи більше як 2000 респондентів, ну а похибка не перевищувала 2,4%. І тут важлива тема, її ось уже обговорюють у соцмережах, як реагувати на військових, на поранених військових, яких ти зустрічаєш на вулиці. Була кампанія влади про руку до серця. Ну, скажімо, прямо не дуже вона прижилася. Не бачу я, щоб люди так дякували. Ну і власне, я коли бачу пораненого військового, я ніяковію, я не знаю, як йому сказати дякую, чи взагалі реагувати, чи не реагувати, чи відводити погляд. От як бути? Про це будемо питати Анастасії Приступи. Це психологиня лінії підтримки «Ветеран Хаб». Анастасія, вітаємо вас. Вітаю. Як ви порадите, власне, діяти при зустрічі з військовим? Казати дякую чи проходити повз? Як це буде правильно з точки зору людини, яка пережила стрес, можливо, пережила втрату? Чи треба їй ця увага на вулиці? Напевно, я би хотіла почати з того, з таких кричущих випадків, як не треба робити, тому що їх ну, часто буває таке багато. І це точно не потрібно так сфокусовувати багато уваги на людині, яка має поранення або має протез, або, наприклад, переміщається на кріслі колісному. Тому що часто от така гіперувага, вона змушує людину так ну, почуватись ніяково. Сюди ж знову про надмірну таку емоційність, коли ми, як люди, не можемо там споратися зі своїми почуттями і починаємо якось там схлипувати, голосити, якось там так прикривати рота в такому затамованому подиху. Для людей старшого віку інколи ще притаманні такі речі, як ну, починати хреститися або щось такого. Тому ну, це типу те, що не треба робити ніколи, і це ну, про нашу реакцію, яку треба вчитися опановувати і робити це не в процесі, а якось ну, знаєте, готуватися вдома перед дзеркалом або ж якось по-іншому це все робити, не віддавати це на долю випадку. Знову ж таки, не розпитувати та незнайому людину, яку ти бачиш вперше на вулиці, про те, ну чому в тебе немає там руки чи ноги. Ну це не потрібно, не робити. Власне, не жаліти, тому що жалість — це така емоція, позиція, яка нас трішки ставить вище над ситуацією, і ми ніби зверхньо дивимося на людину з почуття такого жалю, а не є в такій емпатичній і співпереживаючій позиції, з якої і в принципі можна вийти на якусь комунікацію, але знову ж таки попередньо погодивши її з людиною, до якої ми хочемо звернутися. Ну і знову не давати грошей, там не продуктів, там або одягу. Ну, типу, цього всього не потрібно робити. Особливо уважно ставитися до людей, які користуються там протезами або кріслами колісними, коли це є натовп або ну таке скупчення людей, тому що навіть випадково там штовхнувши або налетівши якось на людину, ми можемо спровокувати таку нехорошу ситуацію, коли вона може втратити рівновагу. Тому ну ось тут важливо так обережно і уважно ставитися до того, хто поруч з нами. Ну і загалом до того, що робити. Тут важливо усвідомити якусь таку свою інтенцію для того, а яка
яка мета тієї реакції або того вислову, тієї комунікації, з якою ми хочемо вийти до людини. Якщо це відразу народжується як почуття вдячності, то бажано його так і сформувати, як «я хочу тобі подякувати», чи «можу я тобі подякувати». Ну, знову ж таки, якщо для цього є відповідні умови, тобто якщо ми бачимо, що там що людина плюс-мінус хоча б має ту вільну хвилинку, а не що вона йде по своїх справах, а ми там перепиняємо її цією своєю вдячністю. І так само розуміти, що будь-яка адекватна позиція про прохання, те, про що я вище говорила, про те, що запитати, а чи можу я, вона повинна передбачати відмову. Тобто ми маємо бути готові, що людина може сказати, ні, я зараз цього не хочу, в мене немає на це настрою, часу, сили, ресурсів, і ми повинні з розумінням до цього ставитися. Власне, Юрій Гудименко, який поранений військовий, він також каже подякувати. Хоча от під його постом обговорення я вже теж бачила військових, які кажуть, не треба до мене підходити, дякувати, можна підмигнути. І я для себе, наприклад, не знаю, як реагувати. Сьогодні, правда, на вулиці я бачила хлопця, який підійшов до військового, до такого дядька постарше. Він виразно сказав йому дякую за те, що ви робите. Ну і військовий, насправді, в нього на обличчі було написано просто якась дитяча радість. Бо я аж стала і почала дивитися, як це виглядало. Хлопець собі пішов, і військовий пішов в інший бік, але, знаєте, трохи ніби засяяв. От просто дякую, але треба спитати, чи можу я вам подякувати, правильно? Так. Чи можу я до вас звернутися? Я би хотів висловити вдячність, чи є у вас хвилька для того, якщо це зовсім незнайома людина. Так? Цей маленький такий місточок пробудуйте, щоб дати людині можливість зорієнтуватися хоча б в цій ситуації, що буде підготувати її до того, що ви хочете сказати. Це буде доволі так доречно. І загалом тут важливе питання в тому, що таку вдячність можна висловлювати не тільки безпосередньо до якоїсь особи, а й загалом роздумуючи, розмірковуючи над безбар'єрним простором як таким. Тобто вдячність – це добре, але ще повинні бути доступність до того життя, за яке ми вдячні. І у всіх воно має бути рівним, посильним і доступним. І це також важливий такий вектор, в який можна спрямовувати свої думки, енергію і сили, і прикладати її в тому. Дякую вам, Анастасія. Поки інклюзії у нас повноцінно ще немає для військових, треба бути хоча б уважними, поступатися місцями, бо так само в Твіттері був страшний пост від військового, який попросив місце в маршрутці, і молодий хлопець сказав, що ні, він ще посидить. То давайте будемо хоча б уважними одне до одного, і там, де неможливо допомогти збудувати пандус прямо зараз, хоча б допомогти рукою. Анастасія, дякую. Дякую вам дуже. Анастасія Приступа, психологиня лінії підтримки «Ветеран Хаб», про те, як на вулиці реагувати на військових.